А у Луцькому міськрайонному суді знову справа про підробку документів рієлторкою. Мовляв, жінка брала із забудовника кошти за послуги, яких не надавала. Спершу суд виправдав Тетяну Пронозу. Втім, із ініціативи прокурора ця справа побувала і в апеляції, і у Верховному суді. Нині знову суд першої інстанції. Справа про підроблення документів мандрує судами всіх інстанцій вже понад 5 років. У прокуратурі впевнені, рієлторка Тетяна Проноза отримувала від забудовника ТОВ «Липинський» по 5% від проданих квартир незаконно. Нібито більшості з покупців жінка й в очі не бачила. Втім, суд першої інстанції її виправдав. Опитані 80 покупців тоді підтвердили, Тетяна Проноза таки консультувала їх щодо купівлі оселі. Ну а прокурори подали апеляцію, а потім і касаційну скаргу до Верховного суду. Справа повернулась у Луцький міськрайонний суд. Тетяна Проноза запевняла суддів, якщо помилки і були, то суто технічні. Всі люди, які приходили в суд, їх більше 80, всі сказали, що я їм придавала квартиру. Чому я стільки років мучаюсь, скажіть? Да, можливо, десь в якійсь мірі в мене не було такого досвіду бухгалтерського, як правильно робити, тому я прислуховувалась до порад бухгалтера ТОВ «Липинський», як потрібно. Далі була за кордоном, ну, мені бухгалтер сказала, треба робити на останню звітну дату. Відповідно, це технічні помилки. Це не такі важливі. В чому підробка? Я підробила якісь підписи. Жінка і її захисник наполягають, якщо вона й не приводила всіх клієнтів за руку, то дехто з них міг зацікавитись оголошеннями про квартири в соцмережах. А їх, мовляв, публікувала Тетяна Проноза. На черговому засіданні у Луцькому міськрайонному суді допитали двох свідків. Вони купували квартири із цією рієлторкою знайомі. Але один зі свідків вже й не пригадує, чи консультувала його саме пані Тетяна. На даний час відбувається етап дослідження свідків, їхніх показів, з'ясовуються всі обставини, за яких вони придбавали нерухомість і участь відповідно всіх дієвих осіб, які стосуються даного кримінального провадження. Надалі мають допитати ще 8 свідків, а тоді після дебатів постановити, підробляла Тетяна Проноза документи чи ні, і чи законно вона заробляла свої відсотки з продажу квартир. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.